Боже великія дні, нам Україну храни, волі світу проніння, Тіо сині. Свідом науки і знання нас діти просвіти. Вщій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже, єдині, нам Україну храни. Зі своєї ласки щедроти ти народ наш жені. Дай йому вою, дай йому дою, дай доброго звіту. Щастя, хай Боже народу імно гая, імно гая.